вигідно зривати опалювальний сезон у Сумах. Вчора у соціальних мережах з'явилася інформація, що теплопостачання у Ковпаківському районі під загрозою зриву. Міський голова Сум запевняє, це все політика. Підприємство працює у штатному режимі, тож причин для хвилювання сумчан немає. Я розумію, що це була якась політична акція, я думаю, це одна із політичних сил хотіла про це заявити. Щодо газопостачання, щодо теплопостачання, це все буде працювати в штатному режимі, все тепловий стан подачі тепла і сезон опалювальний у нас продовжується згідно плану і графіку.